Усім привіт! Це Старгород Спорт. Я Паша Посхов. Це наша програма «УФУШ». Минулого тижня ми не робили випуску, оскільки повноцінного туру у нас у футболі не було. Щось гралося, але тільки вихопками. З іншого боку, не скажеш, що тур було зіграно повноцінний і цими вихідними. Багато матчів було перенесено, але є про що поговорити. І розпочинати я пропоную з матчу збірної, через який минулого тижня і не було туру у нас у вищій лізі. У товариській грі з Туреччиною тренерка збірної вперше вирішила використати схему з трьома центральними захисницями. І далі була доволі незвична розстановка гравчині у середній лінії та атаці. У воротах грала Бондарчук, у центрі захисту компанію Шматко та Кравець склала Апанащенко. І мені особисто подобається задумка з використанням Дар'ї у трійці захисниць. Максимально такий глибинний плеймейкер, який може будувати атаки та віддавати класні передачі уперед. Далі цікавість від Зінченка у центрі поля. В опорній зоні фактично була одна Хімич. А допомагали їй на позиціях інсайдів, бокс-ту-бокс, півзахисниць, номінальні нападниці Калініна та Бойченко. На вістрі атаки розташувалися одразу дві нападниці – Овдійчук та Кравченко. Латералями виступали гравчині, які також звикли грати на інших позиціях. Справа була центральна захисниця Житлобуду 2 Подольська, зліва півзахисниця Житлобуду 1 Петрик. Грала вперше на цій позиції, коли ми грали 5 захисників, і ти бігаєш по всій бровці, звісно, це важко, особливо, коли ти бігаєш впусту туди-назад, просто здаєш тести 100-метровки, але нічого, і нагороджували дівчата, і були свої моменти. Так, було важко в першому таймі, поки ти розбігалась, особливо було важко, але мені здається, що на любій позиції було важко і завжди важко. Потрібно просто десь наступити на горло і просто працювати. Щодо гри у першому таймі, зі стартових хвилин перевагою володіли українки, що й вилилося в швидкий забитий гол. Калініна віддала класну розрізну передачу, Бойченко класно увірвалася на вістрі атаки та переграла голкіперку турецької збірної. Я думаю, що тут і вся команда правильно зіграла, нападаючи, освободили зону, і Оля здорово відкрилась, і я побачила. І от такий гол наш ідеальний забила ще. Могли українські дівчата робити свою перевагу більшою, але не вдалося. Вже у другому таймі почали активніше підтискати наші ворота туркені, але їм забити не вийшло. Тож 1-0 – мінімальна перемога українок у контрольній грі вже у жовтні офіційні матчі відбору до Чемпіонату світу проти Фарерських островів та Іспанії. По той грі, що ми показали в початку, можна було б рішати її вже в прямому таймі, але не використовували. Потім кінцівку команди з Турції нас поджала, але дівчатки справились. Так, я думаю, що счет по грі. Наші моменти, те, що не використовували, будемо працювати, реалізовувати їх в дальнішому. Сьогодні ми перший раз грали по цій схемі, так як ми маємо дуже хороших кваліфікованих центральних захисників, ми зараз робимо більш атакуючу схему, потому что, чтобы добавить нам одного игрока в середину. В какие-то моменты гол забили, то, что мы работали, наработали, то есть, значит, что-то получалось. Были моменты, проблемы, но так как это первая игра по этой схеме, структуре игры, мы сейчас ее разберем и ошибки будем исправлять, я думаю, от игры к игре будет намного лучше. А тепер давайте до справ клубних напередодні. Клуб вищої ліги «Карпати» шокували широкий загал болівальників українського жіночого футболу публікацією на своїй сторінці у Фейсбук ось такої картинки. Супроводжувалося зображення текстом, що цей сезон жіночі «Карпати» почали як окремий клуб, втім через відсутність фінансової підтримки все йде до того, що команда припинить своє існування, бо вже більше тижня не тренується, бо немає коштів на сплату оренди поля. Давайте тепер докладніше розберемо ситуацію з жіночими «Карпатами». Минулого сезону команда виступала за підтримки, входячи до складу «Карпат», так званих «Карпат» Смалійчука, які виступали у другій лізі. Але за підсумками минулого сезону ті «Карпати» припинили своє існування, відтак жіноча команда лишилася з підтримки чоловічої. І вже цього літа, перед стартом нового сезону, «Карпати» львівські жіночі були також, в принципі, на межі припинення свого існування. Але тоді все ж таки знайшовся інвестор з-за кордону, і завдяки йому команда все ж таки почала виступати як окремий футбольний клуб, про що і писали дівчата у своєму меседжі у Фейсбуці.
Але останнім часом, я так розумію, що цей закордонний інвестор припинив своє фінансування, хоча і на словах він каже, що він зацікавлений далі підтримувати жіночий футбольний клуб зі Львова, але зараз там через якісь причини він не може перераховувати кошти. Але, ну, знову ж таки, якось не до кінця певна ситуація. Щодо чоловічої команди «Карпат», які зараз виступають у другій лізі, то вони, як відомо мені, заявили про те, що наразі вони не зацікавлені у тому, щоб підтримувати жіночу команду, фінансувати її, взагалі брати її до своєї структури. І тут мені здається, що ці «Карпати», які зараз виступають у другій лізі, показують свою недальновидність, несерйозність своїх намірів, бо ж, хлопці, ну, ви ж там заявляєте, знову ж таки, про відродження Карпат, львівського футболу і так далі, і тому подібне. Ви ж плануєте, мрієте про те, щоб виступати в УПЛ, а там буде потрібна жіноча футбольна команда. Але коли ви туди дійдете, то вже команди то у Львові не буде, з якою вам можна буде працювати. Тим більше, ну, які там гроші потрібні на жіночий футбольний клуб. Але ось така ситуація з Карпатами. Є у Львові дві інші футбольні команди, які виступають в українській прем'єр-лізі. Це Львів та Рух. Але ці команди, в принципі, про жіночу команду, про зобов'язання подумали наперед. І Львів співпрацює з Новояворською Янтарочкою, Львів Янтарочка, Рух співпрацює з Тернопільським чемпіоном, Рух чемпіон, так вони зараз називаються. Але знову ж таки, за моєю інформацією, Карпати зараз ведуть, є в них певний контакт, певна розмова з Рухом. І, в принципі, власник Руху Козловський неодноразово заявляв про те, що він є вболівальником Карпати. Старі Карпати, він там хотів, заявляв принаймні про те, що якось треба підтримувати, відновлювати. Ну, от якраз зараз настав час для пана підтримати Карпати, цього разу жіночі. Певний контакт там є і хочеться дійсно вірити в краще, що все ж таки допоможуть команді. Як я розумію, від футбольних чиновників підтримка є тільки у вигляді слів. У крайньому випадку хочеться вірити, що можливо команді допоможе і міська влада Львова, бо знову ж таки, жіночий футбол не потребує зовсім тих грошей, яких потребує чоловічий футбол. І ми бачили наразово на реальних прикладах українських футбольних клубів, що жіночий футбольний клуб можна отримувати, можна підтримувати хоча б за рахунок міського бюджету і міст значно менших, ніж Львів. У підсумку, хочеться сказати, щоб не було, як у Лесі Українки контра Пемсперо, щоб надії тренерки Карпат все ж таки були з надією і з надією сподівалися, що буде все добре з жіночими Карпатами. Зважаючи на тиждень без тренувань, стало дуже у нагоді для Карпат те, що їх гру з «Пантерами» перенесено на пізніший термін, оскільки в уманської команди є дівчат збірниць, дівочих збірних, які зараз також працюють на благо національного футболу. Свій матч цими вихідними не грали футболістки Маріуполя, але з інших причин, просто вони його зіграли ще минулими вихідними, приймаючи на своєму полі ЕМС Поділля, але про цей матч трохи згодом. У Маріуполя, за моєю інформацією, зараз також не те, що не все гаразд, а погано із фінансуванням у жіночого футбольного клубу, хоча і там керівництво поки що не виступає з якимись заявами, з публікацією, з промовою проблем, які існують у жіночого футбольного клубу Маріуполь. Тим не менше, за інформацією, якою володію я, жіночий футбольний клуб Маріуполь постраждав від чоловічого футбольного клубу Маріуполь. Чому? Раніше, як я розумію, можливо, в деяких деталях можу помилятися, але загалом так. Раніше жіночий Маріуполь фінансувався за рахунок співзасновників клубу та міського бюджету Маріуполя. Там була якась навіть у них програма щодо розвитку саме жіночого футболу. І якраз ці кошти витрачалися на футбольний клуб жіночий. Але коли перед чоловічими клубами УПЛ з'явилася вимога мати свої жіночі команди або співпрацювати з якимись жіночими командами, це було очевидним та логічним, що чоловічий Маріуполь мав би якось почати співпрацювати з жіночим Маріуполем. І загалом, знову ж таки, відомо мені, що перемовини там про цю співпрацю йшли доволі напружено, не все було гладко, але зрештою там якийсь документ про співпрацю між жіночим Маріуполем, чоловічим Маріуполем та міською владою Маріуполя було підписано, нібито команди «Два Маріуполя» почали співпрацювати. Проте, як я розумію, у чоловічої команди є бажання не співпраці, а поглинання команди.
Це зрозуміло, не хочеться співзасновникам жіночого футбольного клубу, бо, ну, відповідно, якщо вони повноцінно війдуть в структуру чоловічої команди, то, ну, вони стануть фактично ніким. Може, їх там якісь контракти запропонують чи посади, але ніщо не заважатиме керівникам чоловічого футбольного клубу в якоїсь миті цих людей з команди прибрати. Відповідно, ці співзасновники залишаться, ну, фактично біля розбитого корита. І тож вони на таке, на поглинання з боку чоловічого Маріуполя не йдуть і не погоджуються. І десь їх в цьому, звісно, можна зрозуміти. Так от, як мені розповіли перед стартом минулого сезону, можливо, наприкінці минулого сезону, зрештою, чоловічий Маріуполь запевнив міську владу про те, що вони будуть самостійно, повноцінно фінансувати і займатися розвитком жіночого футбольного клубу «Маріуполь». Але цього не відбулося і не фінансує чоловічий Маріуполь жіночий Маріуполь, а міська влада в свою чергу також припинила якусь співпрацю, допомогу жіночому футбольному клубу. І зрештою він зараз залишається просто без будь-якого фінансування, крім того, що якось там намагаються знаходити якісь кошти керівники команди. Тож, не отримавши поглинання, не отримавши того, на що розраховували у чоловічому Маріуполі, вони просто забили бол, грубо кажучи, на жіночий футбольний клуб. І дівчата зараз опинилися в ситуації, що вони ні від міської влади, ні від футбольного клубу чоловічого Маріуполя не отримують коштів. Більше того, чоловічий футбольний клуб, посилаючись на підписані документи, не дозволяє жіночому футбольному клубу вести пошук нових інвесторів, спонсорів, чоловічих команд для співпраці. Відтак, що я хочу сказати, хочеться вірити, що зрештою керівництво чоловічого Маріуполя і жіночого Маріуполя таки знайдуть спільну мову, і команда буде в Маріуполі продовжувати існувати. Вона не втратить свого самобутнього обличчя, яке вона створила за ось ці свої роки існування, і зараз вона є у лідерах в верхній частині вищої ліги українського жіночого футболу. Хочеться вірити, що все налагодиться і все буде добре цієї команди. І тут хочеться зосередитися на проблемі, яка була тільки питанням часу, коли стало відомо про те, що чоловічі клуби УПЛ зобов'язують мати свої жіночі команди. Вони, жіночі команди, їм, чоловічим командам, по-перше, зовсім не дуже цікаві. Бо ж хто отримує реально таку вагому, помітну допомогу, які жіночі команди? Кривбас, Шахтар, можливо, Верес та Дніпро-1. Але це команди не ті, які співпрацюють, а ті, які є створені, в принципі, одразу цими футбольними клубами, або які були поглинуті цими футбольними клубами. І тут, відповідно, випливає друге. Чоловічим клубам не цікава співпраця. Їм цікавіше, щоб команда була безпосередньо в їх складі, а не мала своїх керівників і так далі, і тому подібне. Тож, давно була небезпека складних часів для самобутніх жіночих футбольних клубів, самостійних. А ось тепер з цим, що поєднують ось таку співпрацю жіночого чоловічого футболу, такі самостійні жіночі клуби, я думаю, будуть переживати ще більш складні часи. І ця історія складних для них часів тільки починається зараз. Окремими клубами воно спливає, а далі це, думаю, проблема буде більш масштабною. Але знову ж таки хочеться вірити, що ці команди усі зможуть побороти ці труднощі або домовитись про якусь логічну, адекватну співпрацю з чоловічими футбольними клубами, або знайдуть все ж таки можливість для того, щоб гідно з ними конкурувати. Що ж до матчу Маріуполя з ІМС Поділля, який відбувався ще минулими вихідними. Дівчата з Маріуполі приймали своїх сусідок по таблиці, тож це була гра, як би це банально не звучало, за 6 очок. Оператор трансляції впевнився у готовності камери до трансляції. Футболістки з'явилися на футбольному полі, послухали гімн та до бою. Одразу штрафний з дальньої дистанції виконували подолянки. Говорунова відбила перед собою, але ніхто м'яч у ворота не додав. Погрібняк зліва виходила віч-навіч з Дудник, але занадто зблизилася, і голкіперка разом із захисницею удар заблокували. Загалом доволі рівна гра у першому таймі, без по-справжньому гольових моментів. Хіба трохи більше стандартів виконували господарки. Після одного з них, уже в компенсований арбітром час, з навісу Полухіної Погрібняк спрямувала м'яч у сітку. Господарки встигли емоційно відсвяткувати, гості засмутитися, і тільки після цього пролунав свисток. Рефері зафіксував чи то фол, чи то офсайд, хоча піднятої руки, як бачимо, не було.
Втім, що не вдалося в кінці першого, вдалося на початку другого тайму. Подолянки невдало кинули з-за бокової, пішла передача до їх штрафного майданчика, де Йогитауф випередила її голкіперку і захисниць обіграла і завдала удару по порожніх вже воротах. Борисюк у відчайдушному підкаті намагалася заблокувати удар, не встигла, лише в'їхала в ногу футболістці з Габону, за що отримала жовту картку, яка стала для неї другою. 1-0 та більшість на користь Маріуполя. Тож, здавалося, долю матчу було вирішено. Зрештою, десь так воно і вийшло. Поділля рахунок зрівняти не змогло, але й Маріуполь більше не забивав. 1-0 перемога команди з Донеччини. Вже на цих вихідних ще один матч сьомого туру грали на Київщині. Колос, який не втрачає надії потрапити до топ-6, приймав одного з лідерів українського жіночого футболу «Житлобуд». Зверніть увагу на виконання гімну футболісток з Харкова. Це, звісно, не Сергій Панасенко, але всі вони, звісно, окрім Вірменки Осіпян, з рукою на серці, не відкривають рот для вигляду, як часто роблять футболісти-чоловіки, а саме співають гімну країни. Любо це спостерігати. Ну і футболістки Колоса, можливо, трохи менш сміливо, але також славні співали. Молодці дівчата. Можливо, це й допомогло кавалівкам у Калинівці цілком гідну гру проти значно титулованіших суперниць продемонструвати. Але на 29-й хвилині житлобудівки повели у рахунку. Сірма і зліва прострілила до штрафного майданчику. Господарки не втримали Калініну, яка й відкрила рахунок у грі. А на останній хвилині першого тайму Калініна вже асистувала Андрухів. Вероніка, яка діяла цього разу на позиції лівого латераля, вийшла віч-навіч зі Славич та м'яч у сітку відправила. На початку другого тайму знову асист Калініної майже від центру поля. Тікає Кравчук у штрафному, розбирається із захисницею і вколочує м'яч у сітку. Рахунок стає 0-3 на користь господарок і, мабуть, дещо навіть несподівано, але більше голів у цій грі забито не було. Але і так Житлобуд 2 здобуває шосту перемогу в шести матчах, вирівнюється за кількістю матчів з Кривбасом та забирає собі перше місце у турнірній таблиці. І третій матч сьомого туру із зіграних вже матчів відбувався в Ірпені, де «Атекс» приймав «Восход». Господарки знову не порадували шанувальників українського жіночого футболу, хоч якоюсь мінімальною якістю трансляції. На 10-й хвилині Єрьоменко наважилася на дальній удар. З відскоком від штучного газону не впоралася Сидоренко, яка цього разу змінила у воротах Кикину 0-1. А другий та останній гол у грі «Восход» забив наприкінці матчу. Семенюк до чужого штрафного запустила Стець та прострілила на дальню, а передачу замкнула Корнацька 0-2. Що ж, команда з Херсонщини поступово починає вибиратися з кризи та набирати очки. З іншого боку, це б було щось зовсім таке нижче рівня дна, аби «Восход» і «Атекс» не зміг би перемогти. Звісно, що ми кажемо про той рівень «Восходу», на який ми від цієї команди очікуємо. Що ж, у сьомому турі у вищій лізі зіграні поки тільки три матчі. Мінімальна перемога Маріуполя над Поділлям, виїзні звитяга «Восходу» та «Житлобуду-2» і рахунки схожі на футбольні. Матчі «Пантер» та «Ладомира» проти «Карпат» та «Житлобуду-1» перенесено. В Умані та Володимир Волонському багато дівчат збірниць зараз. У турнірній таблиці зараз все заплутано, бо багато матчів ще не відбулося і є перенесеними. Тим не менше, звертаємо увагу першу в чергу, що Кривбас після кількох турів лідерства втрачає першу сходинку. Житлобуд 2 вирівнюється з криворожанками за кількістю матчів і одразу випереджає за кількістю очок. Пропущеним матчем вже один користується Маріуполь, аби знову повернутися до топ-трійки. Топ-6 поки не зазнає змін свого складу, але «Восход» вже підбирається до ЕМСІ Поділля на відстань трьох очок, маючи дві гри у запасі. І це, мабуть, буде одна з головних інтриг першого етапу. Хто стане шостою командою в топ-6? «Восход», ЕМСІ Поділля чи, можливо, «Колос»? Загалом вже в команди в турнірній таблиці зараз чітко діляться на три групи. Претендентки на медалі, два «Житлобуди» та «Кривбас», «Елсоуранери» – Маріуполь, Ладомир та «ЕМСІ Поділля» разом із ними. «Восход» та «Колос», які прагнуть бути в компанії вище згаданих команд, та «Аутсайдери» – «Карпати», «Пантери», «Атекс». У восьмому турі мають зіграти, та ще невідомо, коли саме зроблять це «Пантери» з «Кривбасом». «Житлобуд-1» прийматиме «Маріуполь». Чергова можливість команді з Донеччини довести, що вони гідні боротися за топ-3. Бій за можливість видряпатися з нижньої частини турнірки відбудеться між «Восходом» та «Колосом».
Чергова спроба позбутися нуля у графі набраних очок у Карпат. Але ж така можливість є в їх суперниць Атексу. І аж 7 жовтня «Житло-Буд-2» прийматиме «Ладомир», також має бути вельми цікавий поєдинок. Ну і перш ніж перейти до першої ліги, давайте про Кубок України, жеребкування стадії 1/8, якого відбулося минулого тижня. І тут, я так розумію, це стартова стадія для жіночого Кубка України. Тут, я так розумію, що беруть участь клуби вищої ліги та команди з першої ліги, які виявили бажання позмагатися у цьому турнірі. Тож такі пари будуть боротися за вихід до чвертьфіналу. Різнодивізіонні «Дюж-26» прийматиме «Колос». Доволі цікаво. Те, чого давно чекали, «Шахтар» зіграє проти, хай все ще кризового, але представника вищої ліги «Восходу». Аж є бажання глянути на цю гру. «Динамо Кривбас» – ностальгічна вивіска, втім фаворитами значними тут, здається, поки «Криворожанки». «Дніпро-1» прийматиме «Маріуполь». «Верес», думаю, цілком міг би поборотися з командами нижньої частини турнірки вищої ліги, але не з «Житло-Будом-1», який хоча і гратиме, мабуть, на ротації. І команди вищої ліги між собою також гратимуть. «Атекс» не з кращими згадками після 14-0 знову гостюватиме уже два. «ЕМСІ Поділля» прийматиме «Ладомир», а «Карпати» – «Пантер». У першій лізі також відбувся неповноцінний тур. Якісь матчі були зіграні минулими вихідними, якісь цими вихідними, якісь взагалі перенесено. Тож скласти повноцінну картину минулого туру чи там минулого тижня доволі складно. Але ми давайте спробуємо і розпочнемо із групи «Б» цього разу. Тут «Дніпро-1» очікувано розбив «Ніку» на виїзді 1-13. «Чорноморець» та «Кобра» зіграли 2-2. «Шахтар» підпсував свою статистику з більш ніж 10 забитими голами за гру у середньому. Але продовжує не пропускати, перемігши «Ворсклу» 6-0. У турнірній таблиці з «Шахтарем» все було зрозуміло ще до старту сезону. «Дніпро-1», схоже, стає головним претендентом на стикові матчі за підвищення у класі. З нулем тут «Ніка» та «Перша столиця», але харківській команді ще догравати свій вагончик незіграних матчів. Шостий тур знову буде непевним, неповним. Невідомо, коли зіграють «Юність» та «Ніка». «Дніпро-1» прийматиме «Багіру». «Ворскла», «Чорноморець» нас очікує матч. «Перша столиця» зіграє з «Коброю», а «Шахтар» тур пропускає. Тож «Дніпро-1» може наздогнати суперниць за кількістю очок, тим більше, що і за різницею не так вже й сильно відстають. І вже у 7-му турі матч лідерів групи «Б» – «Шахтар-Дніпро-1». Хочеться вірити, що там буде цікаво. В групі «А» лідери грали у 5-му турі. «Верес» приймав «Дюж-26» і впевнено перемогла команда з Рівненщини 4-0 з дублем «Тріль». «Динамо» набило 10 голів «Хмельницький Дюж-1», хет-трик «Мирончук», дубль «Мироненко», «Словак Гуцалюк» та один гол у «Прокопчук». «Янтарочка» та «Володимир-2» сильнішого не виявили – 2-2, але «Прикарпаття Дюж» перемогло 2-0 «Ятрань». Після поразки «Дюж-26» дозволяє «Динамо» вирватися у одноосібні лідери, а «Янтарочці» зайти до топ-3. «Верес» – тіньовий лідер, маючи гру в запасі, відстає від «Динамо» всього на одне очко. Дуже цікавою буде боротьба за перші два місця між 4 командами. «Ятрань» та «Чемпіон» поки без очок. Найцікавіший матч «Львів-Янтарочки» з «Динамо» у наступному турі – прикарпатське дербі тернопільського чемпіона та івано-франківського прикарпаття «Дюж-3». «Ятрань» прийме «Ладомир-2», а «Верес» зіграє у Хмельницькому з тамтешньою «Дюж-1». Фух, і на цьому в мене все. Друзі, прошу вас поставити лайк цьому відео, якщо ви раптом це чомусь ще не зробили. Підпишіться на «Старгород Спорт», аби стежити за жіночим футболом, за чоловічим футболом. І біатлонний сезон скоро починається, у нас багато різного цікавого контенту. І прошу вас ділитися, обов'язково ділитися ось цими нашими випусками у ваших соціальних мережах. Бувайте!